Скільки у вас перших класів? Два? Один. Один. Один, але такий повноцінний, 32 учні. Прекрасно. Так, із них 30 приходить у школу. Клас! Да. 30 першачків? Так, 30 першачків. Аби найменші школярі почувались комфортно та мали сили на навчання, вже місяць у початковій ланці запровадили кейтерингову систему харчування. За таким принципом годують дітей і у гімназії «Основа». Директорка закладу додає, раніше гімназія вже працювала за цією системою. Ми вже маємо досвід кейтерингу перед війною. У нас така сама форма харчування була, але зараз відрізняється, тому що порції готові. Абсолютно готові, порції розігріваються і подаються дітям безпосередньо перед прийомом їжі. Тому їжа свіжа, їжа простикірована, на кожній порції є дата, термін придатності. Меню для дітей змінюється щотижня або двічі на місяць. Проте компоненти стандартні. Гарнір з м'ясом чи рибою, салат зі свіжими овочами та десерт у вигляді фруктів, а також смаколики і чай. Таким раціоном задоволені не тільки діти, але й їхні батьки. Вам смачно? Так. Чай солодкий? Батькам не те, що подобається, батькам це полегшення, тому що давати сухий пайок дітям у школу і знати, що дитина повноцінно буде харчуватися, це, звичайно, великий плюс. Тому у нас, навіть коли ми сказали, що з 4-го числа ми будемо харчуватися, навіть трішечки ще додалися заяви на змішане навчання, ми можемо вважати, що навіть через цю причину. Харчування доступне для усіх учнів початкової ланки гімназії. Також у закладі можна підібрати й індивідуальне харчування, якщо, до прикладу, у школярика є алергія на певні продукти, зазначає керівництво школи. І ми дуже тішимося, що спільно разом з департаментом освіти та науки вдалося і в цій школі запустити забезпечення харчування діток перших-четвертих класів. Вчора, після закінчення осінніх канікулів, діти вперше вийшли до школи в листопаді і відбулося вже харчування. Сьогодні другий день, ви побачили, що діти з захватом їдять, хтось все, хтось не дуже, комусь подобається, кому ні. Звертаюся до батьків. Шановні батьки, в кожному закладі освіти є відповідний QR-код. Ви можете подивитися, як розклад харчування, меню і також дати зворотній фідбек, що вас не влаштовує. 50% вартості їжі фінансує всесвітня продовольча програма. Інші 50% покриваються з міського бюджету. Заощаджені кошти будуть перенаправлені на різні напрямки, проте пріоритетними є допомога силам оборони та цивільним, які постраждали від російських атак. Наталія Юрієва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.